Був на Майдані, а потім пішов на фронт. З першою хвилею добровольців боронив українські землі від російських найманців. Кременчужанин Дмитро Водолазький, коли поїхав на Донбас, навіть родині не сказав, що воює за незалежність України. Вирішив піти на фронт одразу, коли по новинам стало зрозуміло, що вже йдуть реальні бої, що вже реально почалась війна. 14-й рік спеціалісти, афганці, тренували нас вже навіть вести партизанську війну. Їхав разом із другом, до речі, москвичем за народженням, який також вирішив воювати за українську цілісність проти російсько-терористичних військ. Контакти добровольчого батальйону знайшли в інтернеті і записалися. Дмитро згадує, від початку добровольчі батальйони не мали жодного забезпечення. Наша сотня, яку сформували на офісі, називалася «Сотня Ісуса Христа», але ми приїхали в Бердянськ, ми війшли до складу батальйону «Азов», і ми бачили тих хлопців, котрі були чорними чоловічками, ці хлопці, котрі з арматурою, там, з гладкостволами якимись гражданськими, з якимись самопалами взагалі, здобули першу зброю трофейну, і ми побачили воскресіння, просинання буремної стихії української, цього бунту, коли люди просто на звитязі здобувають і зброю, і всі необхідні для боротьби засоби. Першою операцією, в якій брав участь, був штурм Маріуполя, який протягом місяця перебував під контролем бойовиків ДНР. Військовий розповідає, тоді не усім вистачало зброї, частина особового складу проводила у місті розвідку. На склад особовий батальйону не вистачало зброї. Тому хтось залишався на базах, там хтось приймав участь у цій операції як шпигун. Тобто люди просто приїжджали туди і спілкувалися з сепаратистами, робили плани того, що там відбувається, тобто для того, щоб забезпечити цю операцію. У 2014-му добровольчі батальйони не забезпечувались ані озброєнням, ані засобами захисту. Доводилось самотужки здобувати зброю. Збирали брошені боєприпаси, адже коли наступала Росія через Новоазовський напрям, українські війська відступали, створилась велика сіра зона між позиціями ворогів та нашою. І у цій сірій зоні залишилось багато позицій, по яким ми їздили і майже всю осінь збирали покинуті боєприпаси. Так ми наситили навіть наш підрозділ, насипали одноразовими гранатометами. І, звісно, увесь час служби супроводжувався втратою військових побратимів. Це найстрашніші спогади. Наш передовий загін, він наткнувся на матероловців. І матероловці були краще оснащені. У них були новітні гранатомети російські, вогнемети «Шмель». Вони фактично закидали нас гранатами. Я знаходився саме від того контакту, знаходився в 50 метрах. Мімо мене пробігали поранені бійці, і потім піднесли вже одного загиблого, котрий ліг на гранату і спас життя іншим. І піднесли Аксьона, у котрого було поранення в око, осколок пройшов через весь мозок, і я йому надавав допомогу, ми його переклали в автомобіль, його евакуювали, але це поранення було несумісне з життям. Але попри недостатню озброєність і очевидну неготовність України до війни, звитяга та мужність добровольців і не лише українців зробили свою справу. У Широкіно, я пам'ятаю, вже коли почалася окопна війна, ми за час окопної війни, у нас втрати були 1-3. Ну, тобто, на одного нашого вбитого чи пораненого було десь в 3 рази більше ворогів вбитих та поранених. І під час цієї окопної війни, я пам'ятаю, це в мене на очах відбувалося, як я знаходився на позиції, і наша диверсійна розвідувальна група, в складі якій був доброволець з Грузії, вона просувалась по селищу і натрапила
на сепаратистів. Вони почали контакт, просто дуже близький контакт почали. І в цьому бою загинув Георгій з позивним «Сатана». Ну, він знав, на що він йде, тому що йому було там близько більше 50 років, і він сам приїхав в Україну, він сам прийшов до нас на КПП, і він позвав командира частини, сказав, що він приїхав сюди загинути, тобто за Україну. Дмитро пробув на передовій в найгарячіший час – з 14 по 16 рік. І на питання, чи повернувся би на фронт у разі загострення, відповідає ствердно. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.